вона інвестує в африканський континент загалом менше 1% за весь цей час, менше 1% від усіх інвестицій в африканський континент. Вона не інвестує вас як в державу, вона не інвестує вас як в підприємство, вона не інвестує вас як в народ, в суспільство. Це значить, що вона не вірить вас. Все, що вона робить, вона інвестує політично. Робить, приїжджає до вас, розказує, що вони велика держава, що вона спадкоємиця Радянського Союзу, і нам треба розширювати наші зв'язки, але все це про що? Ви подивіться, будь ласка, сільське господарство, якщо ми беремо, і всі сьогодні говорять про харчову продукцію. Чи блокувала Україна тими чи іншими кроками постачання харчової продукції на африканський континент з Російської Федерації? Чи піднімали ми питання, щоб хліб, пшениця не доїхали з Росії на африканський континент? Ніколи. Ми боремось з ними, ми знаємо, за що ми боремось іншими санкціями. А що зробили вони? Вони навпаки блокують. А зернову продукцію тощо продає як Росія, так і Україна африканському континенту, забезпечуючи африканський континент і скільки може. Ми цього не робимо, незважаючи на те, що ми захищаємось санкційно проти Росії. Ми цього не робимо. А вони силою, зброєю заблокували наші порти. Вони підтримують голод. Так скажіть, будь ласка, що вони вклали, окрім своїх приїздів на африканський континент за всі ці роки існування? Не можна говорити, що вони з часів Радянського Союзу багато уваги приділяли африканському континенту. Це не чесно, тому що Радянський Союз, в Радянському Союзі, до речі, було багато держав, які сьогодні, так само як на африканському континенті, бачать свою незалежність, мають свою незалежність. Всі наші стосунки побудовувались раніше, це був один напрямок. Зараз це стосунки різних незалежних держав з різними незалежними державами африканського континенту. Але я хочу, щоб в наших з вами відповідях були конкретні цифри. Якщо всіх інвестицій 1%, то ось їх ціна. Ось їх віра в майбутнє африканського континенту. Тому ми хочемо, щоб країни африканського континенту підтримали не просто Україну, а підтримали правду. А ми готові гарантувати харчову безпеку для африканського континенту. Ми готові, але ми не говоримо, що виключайте, будь ласка, поставки Росії. Ні, це ваш вибір. Це ваш вибір.